Автостанція номер 3 в обласному центрі. Звідси автобуси курсують у найближчі від обласного центру села. Водії і кондуктори розповідають, від нового року пільговики сплачують за проїзд повну ціну. Пільговики платять гроші, окрім категорії бойових дій, учасників бойових дій. Всі інші платять гроші. У нас от постанова, нам видали на автостанції, вона затверджена, все. І ми відповідно до неї працюємо. Держава грошей не дає на це, тому у перевізників нема за що возити, а за безплатно, ви знаєте, зараз ні хліба не візьмеш, нічого не. Тому і возять, поки за гроші. Бойові дії, учасники АТО, цих хлопців возимо так, без грошей, без нічого, без білетів, без нічого. Що з села, що в село. А так всі остальні поки їздимо так, всі платять гроші. Від початку цього року витрати на безкоштовний проїзд пільговиків у міському та міжміському транспорті перекладено з державного бюджету на місцеві. Це означає, що в районах і містах мають виділити гроші, аби забезпечити гарантовану пільгу чорнобильцям, інвалідам війни, пенсіонерам. Возити безкоштовно інвалідів війни першої та другої групи, а також усіх учасників бойових дій, тобто інтернаціональних війн та антитерористичної операції, перевізники краю зголосилися добровільно. Решта пільговиків поки що залишилися без будь-якої допомоги. Пільгів нам нема ніяких. Тільки саме ходили. Тільки ходили, вона каже, бо вам дали по 20 рублів. І 20 рублів ніхто не давав, і пільгів ніяких нема. Тут кажуть, що вам дали по 20 рублів, а кому дали, не знаю, хто кому давав. Нема ні грошей, нічого. Гвардійська, 15. Гвардійська, 15. Туди і назад, 15 гривень. Пенсія така маленька, я отримую 1290, це ж маленька пенсія. 20 гривень – це обіцяна адресна допомога на пасажирські перевезення. Дотепер місцеві бюджети не спромоглися виділити навіть ці гроші краянам. І не дивно, з 1 300 000 населення області пільги на безкоштовний проїзд мають майже 460 тисяч осіб. Забезпечити краянам 20 гривень на місяць на безкоштовний проїзд обіцяють якомога швидше. Принаймні, на перший квартал в області вже передбачено на це 38 мільйонів гривень. В середньому за основу кожний район так і робить середній розрахунок до 20 гривень. Чому? Тому що ті самі територіальні громади, яких сьогодні 24 новоутворених на території області, вони тільки зараз відкривають рахунки. Тобто я думаю, що протягом лютого місяця кожна людина, тобто ці кошти передбачають кожний район на перший квартал, тобто людина отримає один раз 60 гривень, тобто протягом першого кварталу обов'язково така категорія людей отримує відповідну суму від місцевих бюджетів. Що буде далі і як забезпечуватимуть безкоштовний проїзд пільговикам в краї, поки невідомо. Щоправда, в уряді вже розглядають можливість відшкодування регіонам грошей з державного бюджету. А на місцях тим часом планують взагалі змінити систему пасажирських перевезень. На території громад мають бути створені свої комунальні підприємства, мати свої один чи два автобуси маршрутних, які будуть надавати кошти, де буде затверджений штат, де буде мати свої автобуси рейсові і де люди зможуть безкоштовно отримати такі послуги. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.